Селище Червоне розташоване на південний захід від Андрушівки. Кількість населення – 2800 осіб. Походження назви пов'язане із легендою про битву із татарами. Після бою поле битви освітив місяць, і воно стало червоним. Перша документальна письмова згадка села датується 1737 роком. З амбіцій графа Адольфа Норберта Еразма Грохольського на світ у 1851 році з'явилася розкішна архітектурна перлина в готичному стилі з великою стайною з розведення арабських скакунів. Ось тільки насолоджуватися її красою господареві довелося лише десятиліття. Після смерті чоловіка його друга дружина, француженка Ванда Радзивіл, відразу ж продала палац з прилеглими землями цукрозаводчику Артемію Терещенку, щоб без жодних зобов'язань повернутися на батьківщину. Ефектна будівля садиби стилізована під неоготичний англійський замок. Інколи її порівнюють із Воронцовським палацом в Алупці. Житомирщина знаходилася на західній межі поширення сімейного бізнесу Терещенків. Серед західних форпостів цукрозаводчиків було і селище Червоне. У 1877 році цукрові магнати посприяли будівництву тут Миколаївської церкви. Поряд із палацом розташований цукровий завод, який будувався у Червоному при Терещенках. Працює він і зараз. На початку ХХ століття з ініціативи Федора Терещенка поряд із селибою з'явилися ще й авіамайстерня та аеродром. Федір Терещенко був не тільки палким прихильником авіації, а й сам конструював аероплани. Його машини навіть приймали участь у Першій світовій війні. Над однією із моделей Федір Терещенко працював разом із видатним авіаконструктором, винахідником першого гелікоптеру Ігорем Сікорським. Магнатський маєток стає випробувальним полігоном для нових моделей літаків Терещенко, льотчиками яких виступали такі прославлені аси, як автор знаменитої «Мертвої петлі» Петро Миколайович Несторов та перша жінка-льотчик-випробовувач Любов Олександрівна Голончукова. Так вже у 1913 році в майстерні з 25 професіоналами своєї справи юний конструктор Терещенко починає збірку літаків для військового міністерства російського уряду. Але Перша світова війна вносить свої корективи. Виконавши замовлення в Червоному на загальну суму близько 800 тисяч рублів, в 1915 році виробництво, в тому числі вогнепальної зброї, евакуюється у Москву. Через рік продається акціонерному товариству «ДУКС». Восени 1916 року тут вже в маєтку з'являється на світ остання модель Федіра – досконалий двомісний літак «Терещенко-7». А після жовтневого перевороту 1917 року магнат назавжди залишає батьківщину і все своє нерухоме майно. Тільки в фамільної резиденції були покинуті горальня, паровий млин, цегляний цех, електростанція та пекарня. Терещенківський ж палац в Червоному після встановлення більшовицької влади на початку 1920-х років був пристосований під комуну безпритульних. Під час розміщення тут якої у 1928 році сталася грандіозна пожежа, яка знищила більшу частину залишків інтер'єрів і предметів внутрішнього декору. Парадні сходи білого мармуру, ліпнина, складний малюнок паркету з цінних порід дерева, люстри, мармурові статуї. Роки
епохи Другої світової війни німецькі війська, які розмістили в цих стінах військову комендатуру зі спостережним пунктом в центральній башті, продовжили розпочато при комунізмі справу руйнування, знімаючи і вивозячи залишки палацового декору. А в довершення, при відступі в грудні 1943 року, майже і зовсім не звернули їх на руїни. Завадили місцеві жителі. Уже в 1948 році в залах колишньої магнатської резиденції на довгі десятиліття влаштувалася цукрозаводча школа фабрично-заводського учнівства, що змінила вивіску на ПТУ у кінці 1960-х років. Важкі роки перших років незалежності України привели до закриття навчального закладу через зниження попиту на фахівців цукрової справи, внаслідок закриття більшості підприємств цієї галузі. Так що аж до 1999 року палац у Червоному залишався порожнім, що чимало позначилося на його зовнішньому і внутрішньому вигляді. На зорі третього тисячоліття в його двері постукали черниці свято-різдвяної православної обителі, і влада відкрила їм офіційний шлях до володіння пам'ятником архітектури. Так що зараз крок за кроком іде повернення магнатської резиденції до життя. Багато разів перебудовувана будівля магнатської резиденції серед зелені великого парку, що зберегла основні риси, нині являє собою Т-образний асиметричний потинькований цегляний периметр, раніше симетричний, що складається з нашарування різнооб'ємних частин, триповерховий центральний корпус під чотирисхилим дахом з двома вежами, південно-західна втрачена, та перпендикулярне йому двоповерхове південно-східне крило, що закінчується прямокутним поперечним обсягом двоповерхового флігеля. Основними акцентами зовні витриманого у готичному стилі пам'ятника архітектури слугують дві вежі – восьмигранна, вбудована в центр головного фасаду будівлі, і квадратна, прибудована до північно-східного фасаду центрального корпусу. Загальний декор палацу складають витягнуті стрілчасті арки віконних прорізів, зубчасте баштове завершення, широкі меж'ярусні фризи аркатури, колонні портики, закриті галереї, фільонки, пілястри під зубчастим завершенням та герб Терещенко на портику центрального входу.